Прямий наш ефір. Село Підгірці, Стрийський район. І тут щось неймовірне. Фотографуй. Дівчата, повертайтеся сюди. Одна там, друга там. Давай фотографуй. Іде процес. Робочі моменти. Є командир, який командує тут всі ганяє. Доброго дня! Що тут таке проходить? Це в нас такий фотопромоційний, екологічний, туристичний проєкт. Ми хочемо показати красоту нашого краю. Ми хочемо, щоб ви насолодилися отими моментами всіма, які тут є красивезні, щоб турист до нас приїхав. Ми хочемо показати, яка бомбезна, красива в нас територія, яка в нас екологія. Одночасно згадуючи про всі українські традиції, свята, ми сьогодні відтворюємо свято Купала. І оці красивезні наші дівчата-модельки, вони всі є Купали, мавки наші. Так що чекайте матеріал, який ми змонтуємо. І він буде опублікований в інтернеті. Ось така гарна тут краса. Сюди, тим боком сюди.